Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про роботу Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького. З нами директор цієї установи Юлія Піщанська. Пані Юлія, я вас вітаю. Власне, перше питання, як вам працюється у ролі виконуючого обов'язки майже вже рік, які основні напрямки роботи? Так, це був досить важкий рік в моєму житті, тому що я поринула в нову для себе постать. Нічого з того, що я роблю зараз, не нове для мене, але є таке відчуття відповідальності за те, що я роблю. І основні напрямки, я не можу їх поділити на щось таке окреме, я б сказала, що ми б хотіли, щоб в нашому великому досить місті був великий, сучасний, цікавий, інтересний і для тих людей, хто приїздять в город за своїми справами, або та невелика кількість туристів, і дійсно для мешканців Дніпра і регіону. Ну, коли, власне, ви прийшли на посаду, це листопад минулого року, які були очікування, чи справдилось складно працювати, чи, може, легше, ніж думалось, як взагалі? Я розуміла, що це кіт у мішку, але я навіть не думала про те, що наскільки це складна робота саме в реалізації. І не стільки складно реалізовувати, скільки складно усвідомлювати, що це займає більше часу, ніж в мене є досвід. Так? Тому що певна дуже кантиленна система фінансування, узгодження тощо, плани, які взагалі не відповідають ніякої реальності. Це щось з двідника стеля, розумієте? Там кількість... Це ви, мабуть, розмірковуєте, як в минулому бізнесмен. Тобто, так, де приймається рішення досить швидко. На початку були наради, і коли мені казали, що так, ми маємо зробити 600 екскурсій на рік, я казала, а з ким? Де ті люди, з яким кожен із співробітників мають провести ці екскурсії? Де ці люди? Тобто, то я пам'ятаю музей, коли це холодне, темне приміщення, де бродять поодинокі якісь відвідувачі. І тобто це немає тих тисяч, того натовпу, про який ми звітуємо кожного разу, як це все в нас дуже класно і суперово проходить. І ми зіткнулися із проблемами інфраструктури, яка була спочатку не дуже пристосована для того, щоб приймати відвідувачів. Ну, вибачте, я про це завжди кажу, але заклад культури можна почути по запаху. Так? Бо це запах тих вбиралін, які так не дуже приємні. В нас обвалилась стеля, були проблеми з дахом. І взагалі виявилося, що це дуже складно в таких умовах взагалі якось приваблювати людей, і ми проводили дуже багато заходів. І не дивлячись на те, що в нас кількість відвідувачів не виросла в порівнянні з минулим роком, бо ми зараз робимо цю статистику, тому що ми маємо розуміти, де ті реалії, з якими ми маємо працювати. Але в нас виріс прибуток, не дивлячись знов-таки на те, що ми не прибутковий заклад.
І мені було цікаво, як, ну, відкіля ж гроші, ну, люди ж, кількість та ж сама. І стало зрозуміло, що, по-перше, ми проводимо декілька інші заходи, вони більш спрямовані на вечірні відвідування. Ну, як ніч музеїв, можливо. І ніч музеїв, і було дуже багато екскурсій, інтерактивів, було дуже багато екскурсій тематичних, авторських, тих, які не проводились в минулому році. В цьому році багато співробітників змогли себе, ну, реалізувати. Так, ну, власне, з якими проблемами ви стикаєтеся, оскільки ви все-таки прийшли, як ми вже сказали, з бізнесу. Тобто ви не були музейником. Чи сприйняв вас колектив і чи сприйняли колектив ви, чи проводили якісь кадрові ротації, такі глобальні, скажімо? Глобальних ротацій не було. Я прийняла колектив в тому вигляді, який він був при Надії Іванівні Капустіні. Деякі люди пішли, їх було невелика кількість, і я нікого не затримувала, бо це добра воля працювати або не працювати з тим чи іншим керівником. Так, це був теж такий челендж для мене, тому що мені ніколи не доводилося виборювати себе як лідера. Тобто, Я не була Данко десь. Да? Мені не доводилось доводити, що я маю право на відповідальність, на відповідальні рішення. І тут дійсно приходилось дуже багато працювати з колективом. І я не знаю, ну хай це буде меджик. Так, але більшість з тих, з ким ми зараз працюємо, і хто складає основну команду, і цих людей вже досить багато, і це є завідувачі відділів, і в нас є і таке добре порозуміння з головним зберігачем, ми підтримуємо один одного, бо ми розуміємо, що таким чином ми зберігаємо репутацію один одного, ви розумієте, про що я. Тобто були започатковані проекти, я просто дозволила їм бути, і люди почали щось робити. Це мало успіх, і вони повірили і в себе, як в фахівців, музейників, і в мене, як в керівника. До речі, ми зараз навіть єдина область в Україні, яка створила робочу групу по інклюзії, по створенню інклюзивного пространства в культурі. Тобто ми зараз працюємо над стратегією, над програмою і планом реалізації цих заходів. Директор музею, з вашої точки зору, як директор, скажімо так, це все-таки в першу чергу це менеджер, це адміністратор, чи це музейник до мозку, до, що називається, абсолютно, який розбирається у якихось деталях музейних? Ви знаєте, мені здається, що взагалі для того, щоб бути музейником, взагалі не треба бути істориком, по-перше, я це для себе усвідомила. А по-друге, так, це людина, яка вміє організувати, бути організатором, модератором, фасилітатором, добрим комунікатором, мати великі соціальні зв'язки, вміти погоджувати такі питання, які взагалі можуть бути таким супротивом на роботі і на перспективах, наприклад, там добрі стосунки між людьми у відділі. І навіть таке іноді приходиться людей вчити, як розмовляти один з одним. Це дуже важко іноді сказати привіт, як діла. Люди не звикли до цих таких марний час, так, тратити на ці такі речі, бути більш, шанувати один одного, це дуже важливо.
Ну, не секрет, що робота музейника оплачується не дуже добре. Чи вистачає вам саме професійних кадрів на сьогоднішній день? Ви знаєте, те, з чим я стикнулася в роботі музею, це те, що багато хто прийшов дійсно працювати в тихе місце. Тобто там невеликі гроші, але нічого не треба робити. Я тут посидю з 9 до 5 і піду собі додому. Багато людей, які приходять дійсно себе реалізувати, тому що не тому, що вони не змогли себе знайти за периметром музею, а тому, що їм дійсно це цікаво, вони палають цією справою. І по-друге, зараз дуже багато проєктів, які започатковано саме в музеї, вони мають грантові перспективи. Тобто вони мають вигляд проєктів, які дійсно можна подавати на гранти, отримувати ці інвестиції. Ці проєкти цікаві нашим партнерам зовні. І ми зараз співпрацюємо з Мінкультом, який має можливість нас сконектити з донорами, тому що вони так не мають таких великих коштів, так, але вони мають великі зв'язки в цій галузі. Я вважаю, що зараз так, в нас є потреба в співробітниках, але я не думаю, що це голод. Тобто є люди, які з задоволенням працюють, вони бачать ці перспективи. Ну, це зрозуміло, що коли є, ну, тобто я сприймаю музей як точку ноль. Вибачте, історики і музейники, вибачте, точку ноль, з якої треба стартувати, як з новим бізнес-проєктом, який має розвиватися. І дійсно, в перший рік ми маємо більше проблем, ніж в тій перспективі, на які ми очікуємо, скажімо так. Ну, не секрет, що музей наш історичний є комунальним закладом і, власне, фінансується з бюджету. Чи вистачає вам цього фінансування хоча б на необхідніше, на підтримку хоча б того, що є на сьогоднішній день? Слухайте, ну, знаєте, як кожна людина, я можу сказати, що мені завжди мало коштів. Дуже багато проєктів, дуже багато проєктів, на які б ми з задоволенням потратили б більше. Але дуже багато проєктів, які ми зробили взагалі безкоштовно. Тобто, взагалі безкоштовно. Не було ні тендерів на проведення якихось форумів або заходів. Тобто, вони пройшли за нашу зарплату. Все. І ну, це теж деякий позитивний показник, тому що ну, не все можна виміряти коштами. Так, ремонти, звісно, їх неможливо зробити без грошей, але ми теж це робимо. Таке питання, те, що бачить ну, більшість містян, які бувають у центрі міста, ну, тобто, всі дніпряни, скажімо так. Це адміністративна будівля, зелена так звана будівля. Ну, вона знаходиться, м'яко кажучи, у незадовільному стані, а по факту вона в жахливому стані знаходиться. Чи є перспективи її капітального ремонту, чи планується це найближчим часом? Ну, я можу вам сказати, що це не сама жахлива будівля на балансі музею. Ні, ну все-таки це обличчя музею, адміністративна так, будівля. Будинок Яворницького і будинок, в якому розташована основна експозиція, і музей літературне Придніпров'я. Якщо б ви завітали до музею Блаватська, вам теж було б проходжу дуже зручно. Проходжу майже кожен день. Тому так, такі перспективи є. Ми дотримуємось певної процедури, тому що всі ці будівлі, вони є пам'ятками. І це такий алгоритм, досить бюрократичний. Ми маємо отримувати дозволи на реконструкцію, на реставрації. Ну, це багато-багато паперу.
І ми вже написали всі, які від нас залежали листи. Коли є така можливість, ми ще нагадуємо про це і намагаємось лобіювати якимось чином це питання. Ну, ми очікуємо сесію, яка, можливо, прийме рішення в нашу пользу і нам таки в кінці року виділять, як завжди, якісь гроші для того, щоб ми хоча б починили, відремонтували дахи. А освоїти ці кошти потрібно бути, ну, якщо їх виділять саме в цьому році, чи, можливо, це пролонгованої дії, скажімо так, буде виділення їх? Це немає ніякої. Це як в казці про попелюшку. О 12-й ночі всі 31-го... Карета в тику. Так, все перетвориться в... Так, згорає, згорає. Так, ну, власне, давайте поговоримо тоді. Це виклик, але це виклик. Ну, це виклик, так, дійсно. Ми ж вже говорили, що бізнес – це більш така рухома, скажімо, не структура, а сфера, да, діяльності, ніж бюрократичний апарат. Давайте поговоримо про ті роботи, які вже ведуться. Зокрема, це 7-ма зала, яка присвячена Другій світовій війні. Чи є розуміння того, якою вона буде? Так. Розкривайте секрет. Ой, так не хочеться, бо це буде спойлер. Так, ми знайшли архітекторів, які дійсно в своїй ідеї втілили всі ті мрії, які були закладено в концепцію наукову цієї зали. І ми вже чекаємо на коригування проєкту і намагаємось все ж таки зробити більшу частину цих робіт до кінця року, і на наступний рік там залишиться, ну, трішечки буквально. Ну, тобто по строках це можна очікувати до кінця наступного 2020 року? Ну, так, звісно. Так, і наскільки це коштовний проєкт? На цей проєкт було закладено біля 6 мільйонів гривень. Так, це лише державні кошти чи це і спонсорські? Ні, це тільки державні. Це тільки державні. А спонсори не хотіли взяти якусь участь? Справа в тому, що такі проекти, вони взагалі раніше сприймались як проекти, ну, державного напрямку з деяким таким ідеологічним підтекстом. І тому держава в першу чергу була зацікавлена на те, щоб реалізувати ці проекти. Я в цей проект потрапила вже, коли він тривав. І тому, тобто в мене вже були такі суми, такі люди. І я мала тільки все це зробити більш рухомим. Все-таки, якщо можна відкрити маленький секрет, наскільки сильно зміниться сама експозиція, саме наповнення зали? Чи буде це знову чисто, ну, не чисто, майже чисто ідеологічним таким моментом? Розумієте, ми хотіли би звільнитися від радянського нашарування. Це по-перше. І по-друге, ми б хотіли більше розповісти не про не про прапори, документи і зброю, а ми хотіли б розповісти про людей, які саме переживали ці часи. Евакуація, армія, окупація. Тобто у людей був вибір, але цей вибір, він був завжди поганий. Тобто він завжди був з ризиком для життя. Я відкрила, я відповіла на це питання. Хотілося б, звичайно, докладніше, але... Ні, я буду тримати інтригу, тому що ми дійсно очікуємо і для свого музею досить великого результату, тому що, ну, я, наприклад, не звикла працювати на поразку. І, по-друге, я вважаю, що ми попали з цією концепцією в основні тренди і тенденції, і музейні, і історичні,
всього цивілізованого світу, тому що ну, не хотілося б трактувати Другу світову війну як частину імперського пирога, який ми хотіли б так трішечки собі урвати, для того, щоб сказати, так, ми теж приймали, так, ми теж вибороли цю перемогу. Але ще для того, щоб розповісти, так, в нас є своя історія і свої герої. Таке питання стосовно, знову ж таки, Другої світової війни. Чи зазнає якихось змін зовнішня експозиція? Бо були такі чутки, що навіть розпилять Катюшу. Чи відповідає це дійсності? Ми хотіли б зайнятися реставрацією і шукаємо спеціалістів з цього приводу, з якими можна було б дійсно зробити якісно це. Ніхто там нічого розпилювати не буде, це дійсно чутки. Ніхто не намагається змінити історію, яка вже відбулася. Але привести це в більш нормальний стан, це було б дуже непогано для музею. Таке питання. От буквально на днях була створена асоціація музеїв Придніпров'я. У чому її суть? Як будете працювати? Ну, вона ще не створилася. В п'ятницю, в п'ятницю ми зберемося ще раз для того, щоб прийняти статут. До нас залучилися наші запорізькі колеги, Хортицький заповідник, музей Фаетон, краєзнавчий музей, Нікополь, Кам'янське, Дніпряне, звісно, це і історичний музей, художній музей, музей машина часу, музей українського живопису і музей історії вивчення Голокосту. І громадська організація «Культура медіальна». Ми запросили їх, тому що, ну, собственно, чому ж ні. В чому місія цієї асоціації? Для того, щоб створити і підтримувати, і просувати культурний простір. Коли була така ідея об'єднатися, вона народилася з приводу того, що насправді ринку культурних послуг немає. Тобто ми маємо такі слабкі ресурси, що ми не можемо бути конкурентами. І в такому чині ми маємо просто об'єднатися. Тоді це буде дійсно мати якийсь результат і ефект. Ну, це на мою думку. І ми зв'язалися з музеями, я і Тетяна Шапаренко запросили їх, ну, вперше ми як по-дівочі за кавою поспілкувалися про це, і потім запросили інших. Мені було дуже приємно, що Ігор Щупак до нас залучиться, тому що ми і товаришуємо, і він прийшов на перші збори вже зі своїми пропозиціями щодо того, що він може дати асоціації. І ми домовились, що ми зустрінемось ще раз вже для того, щоб обсудити і прийняти статут і почати працювати. Таке питання, яке виливається все-таки і у Фейсбук, і у соціальні мережі. Власне, у цих соціальних мережах вже майже рік точаться досить такі запеклі суперечки між окремими активістами, між представниками музею, між директором філії музею імені Яворницького, будинку імені Яворницького. У чому суть конфлікту? Чому, я не знаю, там скільки вже копій було зламано? Ну, по-перше, немає ніякої філії, є відділ до будинку музею, меморіального будинку музею Яворницького. Це не окрема інституція, це не окремий підрозділ як такий, це просто відділ, який знаходиться в окремому приміщенні, та, в окремій будівлі. Ну, як ви знаєте, що Яна Петрівна Тимошенко, вона теж подавалася на конкурс.
і на посаду директора, музею. Так, історичного музею. Ну, я думаю, що треба з розумінням ставитись до цих подій, тому що батл відбувається більш зі сторони Яни Петрівни. Дуже важко емоційно переживати поразку. Дуже важко усвідомлювати те, що за тебе не проголосувала жодна людина. І я сподіваюся, що Яна Петрівна знайде сили для того, щоб свої емоції приборкати і направити їх в більш конструктивний напрям. Вона могла б зробити дуже багато роботи. Ну, все-таки вважаєте, що це виключно особистісне. Вона, зокрема, я читав ці пости, я читав ці коментарі, натякає на те, що, власне, про те, що ми говорили, що ви не є фаховим істориком. Тобто, може, там є дійсно якась доля не особистісного, а переживання саме за музей? Ви знаєте, ну, це дуже часто відбувається, я дуже часто це бачила у спорті. Дуже важко прийняти той факт, що ти програв. Я вважаю, що це дійсно лише особисто, тому що, як ви бачите, музей не зруйновано, музей працює, ми виконуємо всі плани і навіть ті, які для себе не ставили. В нас дуже багато проєктів, дуже багато партнерів, які з нами працюють. І хотіли б надалі працювати. Тільки сьогодні приходив Пінчук Андрій, це староста Волоського ОТЕ, з яким в нас так за 3 хвилини майже народилося дуже багато цікавих проєктів. І ми, як методичний центр, маємо виконувати свої обов'язки і надавати такі послуги. Я вважаю цю співпрацю перспективною. І таких людей приходить дуже багато. І, на жаль, жодної людини, яких ви назвали активістами, не прийшли до музею для того, щоб дійсно зацікавитись, що ж там відбувається. Тобто це відбувається у Фейсбуці, а в житті приходять зовсім інші люди. І вони з радістю і готовністю працюють з музеєм. Ну от, якщо ми згадали вже інших людей, буквально вчора почалася переписка стосовно персони Наталії Хазан, знову ж таки згадували вас, там була і нецензурна лайка, і певні антисемітські моменти, якщо ми говоримо про Наталію Хазан. Причому це було з боку деяких активістів, які наближені до деякого політика, не будемо називати прізвищ. Що, яка мета? Тобто це зміна вас як директора? І, до речі, у цьому контексті питання, чи довго у вас буде оця приставка ВО? По-перше, вона мені не дуже заважає, тому що я виконую обов'язки, для мене це більш важливо, ніж посада і всі атрибути королівської монаршої влади. По-друге, ми очікуємо сесію, яка скоро відбудеться, і яке вони приймуть рішення. Все залежить від голосування і від, мабуть, тих нарад, які пройдуть перед сесією, і фракцій тощо. Тобто ми всі в очікуванні насправді. Ви дуже правильно зазначили, що ця боротьба зі мною, вона носить суто політичний характер, вона не носить навіть чогось особистого зі сторони тих політиків, яких ми не називаємо зараз на ефірі.
Ну от, а чому саме, скажімо так, правий спектр цих політичних сил, націоналістичний, назвемо так, виступає так жорстко проти вас, і, скажімо, проти тієї ж Наталі Хазан, ми знаємо її роль у 2014 році? Ну, по-перше, не весь правий спектр, праве крило націоналістичне, якщо ви про це кажете. Ну, наприклад, до нас прийшов працювати в музей АТО Ігор Куліковський, який є членом ДУК і який і воював з правим сектором. Ну, тобто людина, яку не можна... У складі правого сектора. Так, яку не можна запідозрити в тому, що вона має якісь проросійські, пропутінські, про ще якісь погляди, і взагалі ми очікуємо потужності в відділі АТО і в музеї АТО, тому що коли про події розповідає на екскурсії людина, яка дійсно має до цього відношення, це зовсім інша історія. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з виконуючим обов'язки директора Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Юлією Піщанською. На все добре.